Близько 20 російських ракет у просторі Києва зафіксували цієї доби. Про все це будемо зараз розпитувати у речника Київської міської військової адміністрації Михайла Шаманова. Він уже на зв'язку із 24-м. Михайле, доброго, наскільки це можливо, дня. Та, вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Маємо інформацію про те, що в повітряному просторі міста було зафіксовано 20 російських ракет. Всі їх збили ППО. Внаслідок падіння в одному, принаймні в одному, наскільки я розумію, місці, то про це також зараз у вас попрошу уточнити, загинув 55-річний чоловік і двоє людей отримали поранення. Ну, а об'єкти інфраструктури працюють у штатному режимі. Наскільки я розумію, є одне лише такий от епіцентр, де сталися ці людські втрати, а в інших 20 місцях, де падали уламки, ну, такого не фіксували. Так, ви праві. Сьогодні є одна жертва. Це 55-річний чоловік. Він, власне, загинув внаслідок падіння уламків ракет. Це сталося в Голосіївському районі. Також двоє поранені. Взагалі, сьогодні день, коли Київ зазнав комбінованого повітряного удару рашистів. Вночі, якщо, можливо, багато хто спав і не чув, вночі ворог атакував столицю дронами типу «Шахет». Цього було зафіксовано в повітряному просторі Києва близько 15 ворожих ППЛА. Всі повітряні цілі завдяки нашим силам протиповітряної оборони були знищені, жертви влучань зранку в об'єкти інфраструктури не було зафіксовано, але метою шахідів було не тільки ураження наземних цілей, бачите, у них зараз трошки змінилася тактика, і за новою тактикою ці дрони є такою першою хвилею, і вони мають на меті виснажити українські сили протиповітряної оборони, а за хвилою БПЛА вже ворог здійснив масовану ракетну атаку. І причому ракети були різного типу. Це були і Х-101, і Х-555, і кинжали, і калібри. І запуск відбувався як з літаків, так і з акваторії Чорного моря. В межах Києва було зафіксовано приблизно 20 ракет. Всі цілі були знищені, як я вже казав, на жаль, внаслідок падіння уламків ракет є в Києві жертва. Станом на зараз всі об'єкти інфраструктури працюють в штатному режимі, ну і відповідно ворог своїх цілей не досягнув. Але ДТЕК заявив про те, що будуть у Києві застосовані екстрені превентивні відключення, тому що ми розуміємо, що Київ – це частина великої енергетичної системи всієї України. Якщо в Києві не прилетіло, то, на жаль, все одно ми маємо дослухатися і дотримуватися тих лімітів, які надають столиці. Ну і, відповідно, ми закликаємо не фотографувати, не знімати роботу українських ППО, військових об'єктів або знімати інфраструктурних об'єктів. Ну і відповідно протягом дня є висока ймовірність наступних повітряних атак, тому давайте не втрачати пильності і як тільки лунає повітряна тривога, відповідно прямувати до укриття. Долучаюся до вашого заклику, Михайле, і маю ще кілька уточнень, от після того, що ви сказали. Чи правильно я розумію, що от саме така тактика окупантів, спочатку виснажити наше ППО шахедами, а потім так от цілеспрямовано обстріляти столицю аж 20 ракетами, це свідчить про те, що вони дуже і дуже починають ощадити ракети і намагаються їх використовувати, ну, якомога більш раціонально? Ну, звичайно, так. Я вже розповідав, що за нашим аналізом така певна тактика присутня. Тобто спочатку вони запускають хвилю дронів-шахедів, намагаються вскрити або виснажити систему протиповітряної оборони, але відповідно потім вже запускають різні типи різних ракет. Чи є розуміння, куди саме летіли ці ракети? Ну, ви знаєте, ми прекрасно розуміємо, що об'єкти інфраструктури залишаються цілями
ворога, мається на увазі, що не залишає ворог намагань своїх залишити столицю без електрики, ну і відповідно без тепла і води. Михайле, якщо у вас є можливість там щось натиснути зараз на екрані, щоб у нас відновилася картинка, я прошу вас це зробити. Схоже, що ми втратили поки що зв'язок із Михайлом. Я нагадаю, що Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації, на зв'язку із 24-м. Чесно кажучи, у мене залишається одне питання, яке мене самого непокоїть найбільше. Це те, що, наскільки я розумію, по Києву летіли кінжали. При цьому ми знаємо, принаймні один, що Михайле, доброго дня ще раз. Так, я знову на зв'язку. Дякую вам за це. Дивіться, от я запитав, куди летіли ракети. Ви відповіли, дякую вам, що передусім їх цікавить критична інфраструктура. Але ще одне уточнення. Чи правильно я розумію, що по Києву летів кінжал із урахуванням або кілька кінжалів, надзвукова ракета, яку ми начебто не вміємо збивати, але при цьому, от і Залужний каже, і ви кажете, що всі ракети були збиті. Чи правильно я розумію, що кінжал або кінжали були збиті? Я все-таки пропоную такі питання ставити експертам, мається на увазі експертам з протиповітряної оборони, тому я утримуюсь від коментарів. Ага, цікаво, цікаво. Ну що ж, дякую, ви нас однозначно заінтригували. Я ще раз закликаю всіх, і дякую вам за цей заклик, дотримуватися правил поведінки під час ракетних атак, під час атак дронами, під час повітряної тривоги. Мінімум правило двох стін, в ідеалі в укритті. Дякую вам, Михайло Шаманов, речник Київської військової адміністрації, долучався до прямого ефіру на 24-му.